А нам свою маленьку казку принесли учасники театрального гуртка «Кіндервіль». Новорічна казка. Що чудес немає в світі, крім казок і крім кіно. Але раптом так буває, що в найкращий день зими диво в гості завітає, і повіримо в нього. За роботу. Несіть дрова, то битимо, пектимо і прикрашатимемо ялиночку. Ой, а в нас борошна немає. Пеша мишеня. Іди до дядька Гнома і візьми у нього борошна. Ой, а в нас цукру немає.
четверте мишеня. Іди до дядька Гнома і візьми у нього цукру. Даруйте, дядечко Гнома. Ну! Наша мама. Ну! Для торта. Ну! Пів кілограму цукру. Що? Всього пів кілограму цукру. Пів кілограму цукру? Ага. Їм і в голову не прийде, що то не цукор, а сіп. Торт буде зіпсовано, заслужено ось цим маленьким жебрачком. Без турбот і без проблем. З Новим роком!